Самбір Маріуполь. Чи родом жіночим ви порозумілись? Я Україна і мати Христа. Чи мукам, злом, під котрим не скорились, о, земля проста і мати Божа свята. Прийшла, завітала і так приласкала, і сліз не жаліла над горем і злом. Почаївська, Самбірська, Київська стала одним словом рідна і з нами, і з Христом. Назва Маріуполь в перекладі з грецької мови значить місто Діви Марії. От таким Маріуполем є і Самбір, як місто Діви Марії, як місто храмів богородичних, збудованих спокон віків православними людьми, Самбірським православним братством святого апостола Пилипа. Ось історія чудотворного образу Божої Матері. Як свідчать перекази, Самбірську ікону Богородиці написав на дошці з кипарисового дерева сам Євангелист Лука. Її привезли до Самбора два грецькі купці на початку 17 століття. Грецькі купці. Інші дослідники зараховують її до найдавніших українських ікон, що походять з 12-13 століття. У 1705 році в Самборі і околицях панувала чорна хвороба, чума. Серед померлих був і Іван Стамович, власник ікони. Олена Добрянська, його далека родичка, отримала в спадок його майно разом з іконою. 15 вересня 1727 року відбулося перше чудо – ікона плакала. На прохання пароха ікона перейшла до парафіяльної церкви Різдва Пресвятої Діви Марії, де вона перебуває і досі. 17 жовтня 1727 року на іконі з'явилися сльози на очах Богородиці. Спеціальна церковна комісія визнала плач Богородиці на іконі над природним явищем, а ікону чудотворною. В той час відомими стали випадки зцілень людей, які молилися перед іконою. На свято церковне 22 грудня 1727 року відслужили урочисту божественну літургію з нагоди проголошення Самбірської ікони чудотворної. У вересні 1939 року німецькі і радянські правителі розділили Польщу, і єпископ Перемишський Йосафат Коцеловський заради збереження ікони доручив монахиням із згромадження сестер служебниць перевести її з Самбірської церкви Засян до Польщі. 6 серпня 1941 року святу ікону привезли назад до Самбора. В 1944-му вдруге перевезли ікону на захід. 1996 року відбулася реставрація цієї ікони в місті Львові. Після реставрації ікона побувала у львівських і дрогобицьких храмах і повернулася до Самбора. Відтоді ікона названа, чудотворна ікона Самбірської Божої Матері, плачуча. Недаремно плачуча, плаче Діва Марія,
тому що дуже багато робиться не по-божому, не так, як би матінка Божа хотіла бачити. Тому і плаче Богородиця і поміння. В твоїх очах така любов, і стільки доброти святої дарує людям твій покров. О, твої ласки і неспокої, о, твій святий щоденний труд, тому й дожили ми донині серед упадків і облуд, бо ти є в нас у цій святині, українська, щира і свята, тримаєш, тулиш нас до себе, навов на образі Христа, як мати, хочеш всім нам неба. Місто Самбір, 1987 рік, Львівщина. Такий всесильний, неповторний і повний ласки й теплоти, той кожний образ чудотворний, як дар твоєї доброти. О, Божа матінко ласкава, ти твориш стільки нам чудес, все повне щедрості і слави, ріднеш народ наш до небес. І в чудотворності щасливий мій люд подяку віддає. О, Божа мати, вічне диво, ти нашим вічним щастям є. Самбір, 1989 рік, Львівщина. Ви судились одвіку мені, ви судились одвіку мені, храм і місто оце мальовниче. Так, я мріяв, що доля покличе в край оцей мої думи й пісні. Сни дитячі пророчили день, коли стану я небу співати, і Мати Божа, і Самбора мати понавчала мене тих пісень, і закликала юність мою цю святиню, щоб небу служити, щоб з народом для Господа жити. Перед образ її знов стаю, розхвильована, щира душа, наче свічка тобі пламеніє. Я не в силі, а в Мати Марії підібрати слова для вірша. 1983 рік, місто Самбір, Львівщина. О, твої ласкаві руки, Матір Божа, стільки раз в час тривог, години муки оживляли, гріли нас. Ти на світ благословила наше з'явлення буття, ти сама нас породила у вічне хрещенням життя, в час дитинства ти за руку щиро по життю вела, в юний час ти на поруки нашу молодість взяла, скільки б'ється серце люду, руки ті ласкають нас, хай же ім'я твоє буде славне й миле повсякчас. 1985 рік, місто Самбір, Львівщина. Богоматеринські очі, твої очіці дзеркало мені, я бачу в них глибини серця свого, вони земні такі і неземні, а скільки в них і доброго, і святого, і я зарані знаю наперед, яким стаю перед тобою, Боже. О, очі, знов до мене говоріть, бо знову сатана мій дух тривожить, я бачу все, як недостойний я, як мало в серці щирості і спокою,
як часто знову євена змія вступала із душею до двобою. Щасливий я, що ви у мене є, солодкі й щирі, і пророчі. Споглядуйте завжди в життя моє ласкаві богоматеринські очі. 1985 рік, місто Самбір, Львівщина. Полум'яла купана неопалима, вогнем небесним для Мойсея в долі, а з неї вічний Бог вістив незримо, як врятувати люд свій із неволі. Послухався пророк, народ повів, хоч 40 літ водив їх за собою, бо в серці завжди той вогонь горів, запалений в пустелі купиною, горить і в Самборі одвічна купина, що зайнялась пречистою любов'ю, ясно горить століттями вона, посеред терену, будяча, гною, посеред крику, злості і брехні, які повсякчас дідько засіває, і так кричать, що в тім святім вогні аж навіть голос Божий затихає. Якщо би стишитись, то, може б, волю ту, святу божественну, вони б збагнули, та й осягнули б спасову мету, і слово Богоматері почули б, та ні, не чують у шаленстві тім, а що їм Бог, а що їм Божа Мати? Тож купина у місті цим святім, цим шумом і злістю почала згасати. І голос Божий в цій біді стиха, а ті, що звикли до котлів радянських, все неспроможні збутися гріха, гріховних звичок, більшовицьких, панських, ніколи опослідженим не стане наш Господь Бог, Його пречиста мати, ті будь-яки на ниві цій зів'януть, і небесна правда буде панувати. Полум'янітиме самбірська купина, лунатиме із неї Боже Слово, обрала Самбір, любить нас вона, свята небесна самбірська покрова. Творності щасливий, на
наш люд подяку віддає. О Божа мати вічне диво, ти нашим вічним щастям є. О Божа матінко ласкава, ти твориш стільки нам чудес. Все повна щедрості і слави, рідниш народ наш до небес. О Божа матінко ласкава, ти твориш стільки нам чудес. Все повна щедрості і слави, рідниш народ наш до небес. Наш до небес.